Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, в чому може бути причина, коли відсутня іскра на газовій конфорці. Ось у мене на цій конфорці не запалювалась вона. Я виявив, що відсутня іскра із ось керамічний тримач, високовольтний контакт, куди проходить розряд на розсікатель. І виявив, що відсутня іскра. Я почав розбиратися. Спочатку перевірив, чи приходить напруга на високочастотну катушку або на електроподжиг. Ось зараз подивимося, значить, позначення, як що має бути підключено. Ось якщо видно, N0, земля, і L лінія, тобто фаза. Перевіряємо наявність фази. Індикатор рівня, індикатор напруги не видно. Ну, бачите, загорається. Фаза є. Відповідно на нулю і на землі нема нічого. Значить, напруга на електроподжиг приходить 220 вольт, все нормально. Причина була досить таки банальна, була в простому пробиванні на корпус через високовольтний шнур. І ось показую, ось в цьому місці відбувалося пробивання на корпус через даний шнур. Щоб це усунути, я просто відірвав. Можна заізолювати ще, ну, можна просто перемістити чуть-чуть в інше положення. Перевіряємо роботу даної конфорки. Ось іскра є. Загорається. Все нормально. Газова конфорка працює. Всім дякую, ставте лайки, до наступних зустрічей.